Середа, 14 лютого. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Наталя Приходько. Добрий вечір. І спочатку коротко основні теми випуску. Кохання поза часом, весілля трьох століть та живи, біжи до кохання. Як у Миколаєві відзначили День Святого Валентина у сюжетах наших кореспондентів. Шанс на життя. Скоріше би виздоровити і домой. Миколаївські волонтери організували благодійний ярмарок на потреби 10-річного Дмитрика Лі. Хлопчик бореться з важкою недугою. Сальмонела у Миколаєві. 5 осіб ушпиталили. Ми підтверджені діагноз сальмонелоз. Звідки заразилися люди, з'ясовували наші журналісти. Традиційна виставка фіалок та кактусів відкрилася у Миколаєві. Коли дивишся на кактус, одразу становишся добрее. Побачити красу квітів миколаївці зможуть протягом 4 днів. Кохання поза часом. Під таким гаслом у Миколаєві в обласному краєзнавчому музеї одночасно побралися 4 пари. Урочистості влаштували з нагоди Дня закоханих, а також першої річниці послуги «Шлюб за добу». Всеукраїнський флешмоб «Кохання поза часом» символічно організували саме у День всіх закоханих. Серед бажаючих отримати замість валентинки свідоцтво про реєстрацію шлюбу – Яна та Олександр. Поки що в них різні прізвища. Але вже незабаром вони обидва будуть «Столбовенки». І так вийшло, що за місяць ми подали заявлення, нам сказали, що це наш день, 14 февраля. Ми дуже щасливі, що так вийшло. Так, дуже раді, що наш день, 14 февраля, і вийшло, що ми розпишемося саме в цей день. Не просто там в ЗАГСі, а так торжественно в цей день. Традицію у цей день реєструвати шлюби у краєзнавчому музеї започаткували рік тому. Тоді тут стартував проєкт «Шлюб за добу». Саме так 14 лютого 2017 року одружилися Ольга та Євген. Дуже швидко ми сьогодні приїхали, якраз заодно можемо внимательно подивитися, тому що в минулий раз, чесно говоря, ми були під великим ефектом впечатлення, ми нічого не знали. Ми приїхали, нас просто пригласили. Протягом року одружилося за добу понад 600 миколаївських пар. Жодна з них за цей час не розлучилася. Ми розширили даний пілотний проєкт не тільки на місто Миколаїв, а на місто Вознесенськ і на місто Первомайськ. І саме необхідність розширення цього проєкту на інші міста, воно було викликано часом і було викликано потребою людей. Ми бачимо, що люди користуються даним пілотним проєктом, люди без черг, без хабарів, без будь-яких перепонь саме для себе обирають дату і час зручної державної реєстрації. Пари, які побралися сьогодні, до реєстрації готувалися заздалегідь. Кажуть, всім задоволені. Тут дуже красиво і церемонія дуже навіть подобалась. Дуже, не знаю, море впечатлення насправді. Тому що це день всіх влюблених. Щоб наша любов була ще сильніша, це символізує. Цього дня всі, хто бажає швидко одружитися, в краєзнавчому музеї чекають до опівночі. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. «Живи, біжи до кохання» – так називався незвичний святковий легкоатлетичний забіг, який відбувся сьогодні о 10-й годині ранку на центральній вулиці міста. Троє напівоголених сміливців наважились пробігти дистанцію від Соборної площі до обласного палацу культури і назад. Подробиці далі у сюжеті. На вулиці -1 миколаївці прогулюються центром міста в шубах та пуховиках. Як раптом бачать дивну картину. По вулиці Соборній біжать троє чоловіків з оголеним торсом. Як відчуття? Отлично. Відчуття супер. Замерзли? Ні, согрілися. Як виявилось, в такий досить незвичний спосіб бігуни вирішили привітати миколаївців з Днем закоханих. Услышав я, що проходить такий забіг, вирішив з удовольствием підтримати цю ініціативу, тому що, по-перше, символічно, що сьогодні День влюблених. Таким образом, ми просто обращаємо увагу, то, що треба займатися спортом, треба любити себе. Організатор забігу і водночас учасник Сергій Ян вважає, що любов і здоров'я завжди повинні бути поруч. Я вважаю, що людина повинна полюбити себе і, відповідно, зайнятися собою, своїм здоров'ям, в першу чергу. І тоді тільки здоровий людина може, відповідно, і полюбити вторую половинку, знайти свою якусь любов вже адекватно. Тому ми пропагандуємо здоровий образ життя.
На участь у святковому забігу зареєструвалось 12 учасників, але роздягнутись та пробігти ризикнули тільки троє. Організатори обіцяють, що наступний святковий забіг, в якому можуть взяти участь усі бажаючі, відбудеться 8 березня. Ольга Бережна, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Весілля трьох століть. Студенти одного з миколаївських вишів у Палаці урочистих подій показали, як одружувалися у різні часи. За весільними церемоніями спостерігала і наша Євгенія Голубова. Це не справжнє весілля, лише інтерпретація. Студенти одного з миколаївських вишів показали весільні церемонії 19, 20 та 21 століть. Дотримувались усіх традицій. Ми звернемо увагу на наші українські традиції, оскільки перша частина проєкту присвячена саме українським весільним традиціям. Друга частина – це весілля минулого віку, 20-го віку. І наступна – це вже елементи сучасних весільних традицій. Показували всі традиції весілля – від знайомства та сватання до святкування за столом. Студенти розповідають, місце обрали не випадково. І саме це зможе краще передати атмосферу. Сюрпризи будуть на третьому конкурсі 21 століття. Це в нас буде застілля. Будуть призи, конкурси та тамада. Анастасія Стокроцька – студентка. Грає у виставі «Дружку». Розповідає, готувались 2 місяці. Адже не хотіли щось ненароком пропустити. А для Анастасії це своєрідна підготовка. И для меня это такой первый опыт, пусть даже он актерский немного, но все у нас максимально по-настоящему расписывает. В общем, не знаю, конечно, очень волнительно тоже. И речь того, кто проводит церемонию, очень до дрожи, до слез. И, конечно, очень приятно быть почетным свидетелем, и хочется это ощутить на самом деле. Такий захід студенти організували вперше. Наступного разу обіцяють підготувати щось нове, проте що саме, поки тримають у секреті. Євгенія Голубова, Юрій Роденко, телевізійні новини Миколаївщини. На вулиці Соборній розташувався благодійний ярмарок та креативні фотозони. Саме тут збирають кошти на лікування 10-річного Дмитрика Лі. У хлопчика гострий лімфобластний лейкоз – рецидив, а операцію беруться робити лише за кордоном і лише за чималі кошти. 145 тисяч доларів. Саме така сума відкриває двері однієї з європейських лікарень, де хлопчику дають шанс на життя. У родини таких грошей немає. Тож волонтери та небайдужі миколаївці, об'єднавши зусилля, взялись до справи. Вже неодноразово організовували благодійні ярмарки. Сьогодні ж понад 50 миколаївських майстрів готували їжу, робили поробки, виготовляли ляльок та організували креативну фотозону. Мені писали дуже багато людей, які привезуть в 3-4 і випічку, і свої вироби, і там ручної роботи, і шкатулки, дуже-дуже багато. І мені дуже радісно, що багато людей відкликаються від це, і сподіваємося на те, що наша справа буде дійсно зроблена, і ми зможемо допомогти цій дитині. Організатори не лише об'єднали всіх заради єдиної мети. Долучилися до продажу хендмейду і самі. Олена Бондаренко випікала печиво. Допомагала вся родина. Дмитрик Алі добре знає. Часто навідує його у лікарні. Говорить, завдяки такій акції можна пришвидшити лікування хлопчика. Адже кожна хвилина на рахунку. Я реально молюсь о том, чтобы было чудо. Может быть, МОЗ ответит, потому что сумма очень большая. И понятно, что нашими силами мы только можем много говорить об этом и делать то, что мы можем. Ребенок умирает, и я не знаю, на это смотреть без как-то не реагировать, это невозможно просто. Нашій знімальній групі також пощастило познайомитись з Дмитром. У лікарні хлопчик зустрічає нас у палаті весело та привітно, показує свої іграшки, ділиться планами на майбутнє. Поскорее бы выздороветь и домой путешествовать. А куда?
Не знаю. Просто путешествовать по миру. З 2016 року вже два роки поспіль. Для Дмитра Лі день починається з огляду. Його лікар Михайло Адиров кожного дня перевіряє стан хлопчика. Повернулися ко мені. Грудь, смотрим, що там у нас змінилось. Розповідає, у 2017 році в Дмитрика стався рецидив, який потребує негайної трансплантації кісткового мозку. Диму мы подготовили на данный момент к этому. Он прошел 5 блоков противорецидивной терапии. Ну, сейчас его состояние, в принципе, общее, соматическое, удовлетворительное. Он готов вылететь в любой момент. Загвоздка вся, ну, скажем так, финансирование, выделение этих средств на лечение за границей. Та зазначає, для Дмитрика кожна хвилина на рахунку. Ближайший месяц без... без трансплантации очень высок риск еще одного рецидива, а так как он уже получил достаточно много химиотерапии за свою жизнь, то есть мы уже приближаемся к так называемым пороговым дозам. Каждая химия у нас была с какими-то определенными трудностями, очень-очень тяжелая, конечно. Ну, было всякое, и кости ломили, и спина болела, и тошнило, и вот видите сами, что у ребенок весь ни волос, ни бровей, это у нас как бы... То проходило, да, очень-очень сложно. Так стало, що рідні не можуть бути донорами. І за операцію беруться лікарі лише за кордоном. Вартість її – 145 тисяч доларів. На сьогодні родина змогла зібрати близько 40 тисяч доларів. Євгенія Голубова, Олександр Пан, Юрій Роденко. Телевізійні новини Миколаївщини. Сальмонела у Миколаєві, п'ятеро осіб госпіталізовано. Що стало причиною підвищеної захворюваності – далі у відеоматеріалі. У період з 4 по 5 лютого до обласної інфекційної лікарні госпіталізовано п'ятеро дорослих. Пацієнти скаржилися на нудоту, блювоту та підвищену температуру. Діагноз – сальмонельоз. Лабораторно підтверджений діагноз – сальмонельоз. Пацієнти отримали все необхідне лікування, високоякісну, висококваліфіковану медичну допомогу і на даний час вже готуються до виписки. Під час опитування хворих з'ясувалося, всі вони вживали їжу в один і той самий час в кафе «Дегусто». Відразу розпочато епідеміологічне розслідування. Люди своє захворювання пов'язали з тим, що вони відвідували кафе «Дегусто». Були обстежені відразу та зміна, яка працювала, були зроблені змиви, були відобрані продукти харчування і вода з метою встановлення пошуку фактора передачі. На сьогоднішній день результатів ще немає, зараз воно все відпрацьовується. Зараз з'ясовують, звідки інфекція з'явилася у закладі харчування. В даному випадку наразі ще рано на сьогоднішній день робити висновки, бо, на жаль, є епідеміологія – це такий процес, коли є питання, які ще ми не можемо пояснити. Сальмонельоз – гостре інфекційне захворювання, спричинене бактерією, яка потрапляє до організму людини через їжу або немиті руки. Якщо є у заболівшого симптоматика, виражена температура, діарея, более 5 и выше раз. Вот, то есть это уже признаки обезвоживания идут. Если есть неукротимая рвота, немедленно обращаться за медпомощью к специалистам, не заниматься ни в коем случае самолечением. Кафе «Дегусто» за адресою будівельників 3Б. Саме тут харчувалися госпіталізовані хворі. Поки триває підрозслідування, заклад зачинений. Втім, адміністрація вказує іншу причину. Наталія Забазнова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Надзвичайники з різних куточків України, в тому числі і з Миколаєва, змагатимуться за звання «Кращий пожежний рятувальник». Відбудеться третій чемпіонат у місті Вараш, це Рівненська область, 16 лютого у п'ятницю. П'ятеро миколаївських рятувальників-спортсменів вже вирушили на змагання. До цього ретельно готувались, адже програма заходу дуже насичена. На учасників чекають непрості випробування – підйом рукавної лінії по сходах, прокладання робочої лінії, подання ствола на заливку мішені, евакуація потерпілого та силовий тренажер, де ударами кувалди учасник повинен перемістити балку вагою майже 73 кілограма на відстань 1,5 метра.
Рятувальники зазначають, кросфіт – це не тільки змагання. Він допомагає не втрачати форму та вдосконалювати свої навички. Це вид спорту мені допомагає в моїй служебній діяльності, додає мені сил, допомагає мені тримати себе в формі. Навіть деякі навики допомагають при тушении пожаров и спасении людей. Этот спорт, который называется пожарным кроссфитом, или на соревнованиях звучит он как самый сильный пожарный, я думаю, что он очень актуален в нашей работе, в работе спасателя любого пожарного, потому что много движений, практически все, они очень похожи, именно имитируют хорошо те движения, которые прорабатывают на каждом выезде пожарный. Учасники на швидкість виконають непрості вправи, а за їх правильністю слідкуватиме професійне журі з Республіки Польща. Зараз, я сподіваюся, результати будуть улучшені і обновився трохи состав команди. В принципі, сподіваємося на хороший результат. Також в рамках заходу заплановані показові виступи надзвичайників, виставка пожежно-рятувальної техніки і спорядження. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні у галереї на Спаській 45 відкрилась традиційна виставка фіалок та кактусів. Протягом 4 днів миколаївці зможуть побачити, придбати та отримати рекомендації щодо квітів від колекціонерів. На виставку завітала і наша знімальна група. Людмила Михайлова понад 15 років вирощує фіалки. Це її хобі, і тому про квіти знає все. Ізначально фіалочка була знайдена в горах. Где-то высоко в горах, и она росла в очень трудных условиях, и у нее очень были длинные корни, чтобы найти питание. Но человек приложил, когда нашел эти фиалочки в горах, он приложил усилия и стал заниматься селекцией. Всього вдома у колекції Людмили Михайлової понад 400 сортів фіалок. 40 присутні на цій виставці. Поруч з ними – кактуси. Сергій Слободенюк сьогодні представляє свою колекцію, яка налічує понад 100 видів. 90% кактусів – це мініатюрні рослини, не більше мужського кулака. Вот то, что мы привыкли видеть, что кактусы такие огромные деревья и свечи в нашем представлении, или кактусы, которые растут у бабушки на подоконнике, то есть это вот такие огромные кактусы, на самом деле их очень мало в природе. Чоловік каже, що його кактуси знімають стрес та поглинають негативну енергію, тому радить мати такі рослини вдома. Когда смотришь на кактус, сразу становишься добрее. Это растение, которое заряжает. Щорічна виставка фіалок та кактусів триватиме до 17 лютого. Ольга Бережна, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, такими подіями запам'яталася ця середа, 14 лютого. Завтра зранку в цій студії працюватиме Ольга Бережна з 7:30 ранку. А я бажаю вам родинного затишку і коханих поруч. До побачення.